перший день в Верховній Раді. Значить, перше, по-перше, да, я обов'язково піду, це мій робочий день, мені вже 2 роки прогули ставлять. Я піду, я буду працювати. Я, по-перше, зніму з трибуни себе і повішу плакат, щоб так як пам'ятали, що я там сижу, волю Савченко, так? Я напишу волю всім тим, хто там ще сидить, обов'язково такий плакат партія «Батьківщина» робить, ми обов'язково туди повісимо. Друге, як я буду працювати і що буду робити в Верховній Раді? Я поки що вмію, ну, як знаю, дві структури, да, із середини. Це армію і в'язницю. Тобто це те, що пройшла. Це те, в чому я знаю і що треба змінити. Можливо, ще не зовсім знаю як, ну, вчуся і буду вчитися. Так як зараз у нас стан війни і ніяк він не перестає лихорадити Україну, то перше, чим я буду займатися, це комітети або комісії спеціальні створення, спеціальної комісії якої-небудь по армії, по контролю за логістикою, по контролю за тим, що як відбувається. Тому що, на жаль, війну зазвичай програють чому? Тому що патрони закінчилися, а все решта було неважливо. От дуже важливо, щоб, знаю, як там на передовій, от дуже важливо, щоб хлопці це розуміли, що у них тил міцний, от тил міцний треба створити. Тому буду працювати над армією для того, щоб тил не розкрали, для того, щоб, я знаю, всю корупцію в армії знаю, всі 10 років, повірте. Я знаю, як з цим боротися, точніше, знаю, що треба боротися, а як боротися, навчимося швидко. Тому буде ця комісія, в яких я буду ще комітетах працювати, я не знаю, я ще буду розбиратися з цим, ну, працювати в усьому.